Час будувати і час розбирати. У Бернардинському дворику почали демонтаж літнього майданчика. Забирають скляні перегородки і дах, елементи, які не були у погодженому проєкті. Так власники ресторану виконують обіцянку, яку дали депутатам міськради. Це елемент мирової угоди між міською громадою та мережею концептуальних авторських ресторанів «Фест», які, власне, базуються на компромісі стосовно демонтажу незаконно встановленого кафе, яке позиціонувалося як начебто літній майданчик. Крім того, мережа ресторанів «Фест» обіцяє власним коштом відреставрувати ще кілька об'єктів у центрі міста. Реставраційні роботи на фасаді Вірменська, 20. Ми до цієї роботи залучаємо охорону історичного середовища та ГТЗ. Також наші зобов'язання є по відновленню муру по Валовій, 20, з тамтої сторони. Також по реставруванню кам'яного лева на фасаді за адресою площа Ринок, 14. Ну і ми будемо, напевно, виступати з ініціативою по впорядкуванню цілого Бернардинського подвір'я. Демонтаж споруди у літньому дворику триватиме не довше 2 тижнів. У середу буде наступне судове засідання у позові міської влади про ліквідацію самобуду.